Усім привіт! Мене звати Воціцяк Микола, я інвалід першої групи, ходжу на милицях і я автор каналу Strong Crutch. Що означає Strong Crutch? Okay. В перекладі це означає міцна милиця. Яка мета цього каналу? Мета цього каналу – мотивувати людей, які постійно жаліються. Куля! Краса! Але жаліються на такі речі, що для мене вони є дрібницями. Як це можливо? Серйозно. І я так завжди собі думаю, дружище, давай поміняємося тілами. Ти візьмеш моє тіло, я візьму твоє тіло. Чому я так говорю? Тому що я завжди говорив і буду говорити, друзі, дай мені одну милицю, я вийду на двір, сяду на лавочку. Дай мені дві милиці, я вийду на двір і піду в люди. Забери в мене милиці. Мене нібито не існує, тому що без милиці я ніхто. Очень увлекательно. Ті жалоби, що я чую, мені смішно. І хочу вам розказати, що колись в мене була мета пожати 30 кг жиму лежачи. Завдяки тренеру Дімі Трояну з Києва, завдяки моєму тренеру Туркові Володимиру Богдановичу, я пожав 31. І це не зупинка, все одно я хочу 32 попробувати дійти. Давай, слабак! Але є ще одна мета, до якої я зараз йду, це отримати водійські права. Ну що, ребят, підгоріли пердаки? Я, в принципі, не удивлен. Ось я зараз в гуртожитку, я у Львові. І для мене це дуже важливо. Але є ще одна мета, теж, до якої я хочу дійти. Я дуже би хотів би дійти до 100 тисяч підписників і стати, ну, другим, можливо, третім, четвертим блогером, україномовним блогером, який отримав срібну кнопку. Ну, звісно, хочеш. Хочу нагадати, що перший україномовний блогер – це є Ігор Пустовіт. Ну, ви скажете, о, стоп, вже є українські блогери, які мають срібну, золоту і ще якусь там кнопку. Це точно. Це є так, але не україномовні блогери. Вони українські блогери, які говорять на російській мові. А Ігор Пустовіт – український блогер з Івано-Франківська, який розмовляє українською мовою. І я би хотів би стати другобиським блогером, який розмовляє українською мовою і отримав срібну кнопку. Що? Подожди, ще раз повторити, що ти сказав? І ви ще скажете, чекай, 100 тисяч? А не забагато, не розкрутив ти свою там губу? Да! Большие глаза, очень большие, потому что они полны стремления увидеть чудо. От що во мені головне. А я вам скажу, треба хотіти максимум, би отримати хоча б мінімум. Якщо ти будеш хотіти мінімум, ти отримаєш. Так. Навіть Кирил Саричев сказав таку фразу. Щоб много жать, надо много жать. Так, спортивну фразу. Це одне і то саме. Ось так. Я дуже чекаю вашої підтримки, до речі, та підтримка в Фейсбуці, яку я зробив перше це відео, це просто неймовірно. Я вам дуже дякую. Я буду чекати ще раз вашої підтримки. Хай буде подарком на Новий рік. Давайте. Ну, якось так. Я чую це. Нутром чую. Я знаю, можливо, я вам вже надоїв, але я ж у вас не прошу гроші, правда? Я вас прошу тільки взяти і підписатись на мій канал. Нам не нужны ні фінанси, нічого. Нам нужна просто ваша підтримка в плані лайків, в плані просмотрів, репостів, всього цього, щоб проєкт набирав популярність. Все. Якщо ви підпишетесь з комп'ютера, виключить така табличка. Якщо з телефона, така табличка. Та й все. Слушайте. Ну, з вами канал Strong Crutch. З наступаючим вас новим роком. Щастя вам, здоров'я. Усіх благ. І підписуйтесь на канал Strong Crutch. Всім добра!